Вітаю! Я Антоніна Букач, і тема мого виступу – цифрові інструменти та можливості Google для інформаційної безпеки. Почати свій виступ я хочу із того, що матеріали, які сьогодні будуть представлені, ви можете завантажити за посиланням, яке бачите зараз на екрані. А розпочинаю я свій виступ із того, що важливим є те, що є такий ключовий принцип компанії Google, а саме повага до користувачів. Через це перше, з чим я хочу вас ознайомити, це матеріали Центру безпеки Google, які опубліковані за посиланням сайту Google. Зверніть увагу, що основне гасло, яке пропонують розробники, є таким. Створюючи загальнодоступні технології, ми прагнемо захищати всіх, хто їх використовує. І Центр безпеки Google містить найновішу, найактуальнішу інформацію. Зараз я звертаю вашу увагу на лівий верхній кут і основні розділи цього центру. А це ваша безпека, конфіденційність для сім'ї, основні принципи, перший розділ, який стосується конкретних порад для будь-якого користувача, має назву «Ваша безпека». І він представлений такими трьома підрозділами. Вбудований зміст і захист. Ви можете ознайомитись із переліком тих технологій, які використовують розробники задля вашої безпеки. Керування безпекою, співпраця для підсилення безпеки в інтернет. І, як ви бачите, є конкретні поради, приклади. Звертається увага на особливість шифрування HTTPS. Останній розділ має назву «Поради щодо безпеки». І тут кожен із користувачів зможе отримати найсучасніші, найефективніші поради. А саме, для покращення безпеки облікового запису можна увімкнути безпосередньо з цього центру, розпочати і здійснити перевірку безпеки власного облікового запису. Отримати рекомендації щодо створення, зберігання і генерації власних паролей, отримати детальну інформацію, що таке двоетапна перевірка і чим вона зможе покращити функціонування саме вашого облікового запису. Всі поради ВІЗ-центр можна узагальнити на таких світлинах. Як ви бачите, вони лаконічні. Подумай перш поширити, користуйся безпечним браузером, зупинися, прочитай, налаштуй, використовуй. Ви зможете з ними ознайомитись. І важливо те, що кожна така порада, вона спрямована на користувача. Чому? Я думаю, що відповідь проста. Всі ми сприймаємо будь-які інформації, технології, нововведення через призму піраміду власного «я». Гаслом минулого року, 2018-го, при проведенні Дня безпечного інтернет, було «Створюй, спілкуйся та поважай». Кращий інтернет починається з тобою, адже ми сприймаємо цей світ і технології, і діяльність у мережі інтернет також через те, як я читаю, вподобаю, ділюся, коментую, створюю або модерую якісь ресурси. Тому актуально. Будь-які б заходи, які б не проводились, інформація, яку ви отримуєте, має бути підтриманим вашим власним бажанням і розумінням того, що це актуально, це потрібно. І починати має не хтось, а саме ви, саме через себе, через я, що я роблю, як я працюю. Сьогодні я презентую ось такі можливості додатків Google для інформаційної безпеки. Як ви бачите із таблиці, яка зараз є на екрані, починаємо ми, як щойно і було зазначено, із власного облікового запису. Адже є величезна кількість інструментів. Вам залишається їх тільки використовувати і знати, як їх застосувати.
Вся інформація, яка стосується налаштувань вашого облікового запису, знаходиться за відповідною адресою myaccount.google.com. Як тільки ви відкриваєте таку сторінку в зручному вигляді, ви отримаєте повністю зібрану, узагальнену інформацію, яку ви можете налаштувати, застосувати, і це будуть ваші реальні дії. На головній сторінці короткі поради і рекомендації. Ліворуч угорі ви бачите навігаційну панель, де можете опрацювати або змінити особисті дані, дізнатися, як відбувається взаємодія і яка конфіденційна інформація публікується. Все це, звісно, ви можете одразу її налаштувати або використати ті поради, можливо, які до цього ви ще не використовували. Також окрема сторінка розділ із назвою «Безпека» дає вам пропозиції і керівні вказівки, що можна зробити і покращити саме зараз. Крім того, що ми якісно можемо використати і налаштувати власний обліковий запис, я звертаю вашу увагу на те, що часто, навіть знаючи багато порад, ми їх просто не використовуємо. Треба бути свідомими, не тільки розуміти, а й не лінуватися виконувати ті чи інші дії. Наразі, як ми можемо захистити себе на чужому комп'ютері в кіберпросторі? Найменша і найефективніша рекомендація – працюйте у вікні анонімного перегляду. У браузері Google Chrome для того, щоб його відкрити, вам достатньо натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Shift-N. Саме таким чином ви зможете відкрити вікно анонімного перегляду, в якому не буде зберігатись основна інформація, з якою ви будете працювати. Це надзвичайно важливо. Безпечну взаємодію ви можете організувати через унікальний і ефективний ресурс Google Class. Це середовище, яке дозволяє організувати віртуальні кімнати для спілкування, взаємодії, контролю за діями користувачів у онлайн-просторі. Особливістю цього додатка є те, що він встановлюється не тільки і використовується у веб-інтерфейсі, а й ефективно працює із будь-яким гаджетом, пристроєм, чи то смартфон, чи планшет, чи стаціонарний комп'ютер. Ваша робота і взаємодія буде безпечною, ви зможете обговорювати проблеми, обмінюватись файлами, взаємодіяти тощо. Як ви бачите на екрані, основна адреса ресурсу – classroom.google.com. Також я хочу звернути увагу на те, що для освітніх закладів компанія Google пропонує безкоштовний продукт, який має назву G Suite for Education і дозволить для закладу освіти організувати, підключити систему керування службами та користувацькими аккаунтами, яка дозволить розгорнути та підтримувати інформаційне освітнє середовище навчального закладу. А унікальною можливістю стане можливість адмініструвати у веб-інтерфейсі всю систему. Приклад такої панелі адміністратора я зараз вивела вам на екран. І, звісно, що особливої уваги ми приділяємо ефективному навчанню. Адже, якщо я вже свідомо використовую обліковий запис, здійснюю мінімальні дії і вмію налаштувати свою безпечну роботу, важливо також, щоб донести, поширити цю інформацію серед інших користувачів. Ви бачите зараз на екрані, і посилання є активним, на посібник «Обачність, пильність, захист, вічливість і сміливість», який містить детальні розроблені завдання, заняття, дидактичні матеріали для подальшого використання і поширення, і він є вільним для завантаження у мережі інтернет. Також розробники представляють новий курс мережевої безпеки і етикету,
де можна ознайомитись із різними рекомендаціями, переглянути навчальні відео. Є ще сайт про інтернет InUA, де також можна ознайомитись із різними матеріалами. Звертаю увагу всіх користувачів, що представлена інформація є надзвичайно актуальною, вона є клікабельною, і говорячи про роботу із всіма цими напрями, я хочу узагальнити, що використання облікового запису для нас є надзвичайно відповідальним. Не забуваємо бути свідомими, що є у нас унікальний ресурс для взаємодії. Для закладів освіти ми можемо підключити систему захисту і керування обліковими записами і акаунтами, і навчання також є важливим для того, щоб поширювати різноманітну інформацію. Це матеріали, які вже доступні кожному із вас. Ви чудово знаєте і орієнтуєтесь, що всі додатки Google – це хмарні ресурси. Ви можете мати доступ до них з будь-якого пристрою і точки підключення до мережі інтернет. Вони є надійними, сучасними. За допомогою світового використання ми зможемо покращити нашу взаємодію, нашу безпеку через гасло, яке є актуальним у 2019 році. Разом для кращого інтернету. І я дякую вам за увагу. Сподіваємося, що ми разом будемо безпечно використовувати презентовані додатки і можливості, і дійсно наш інтернет стане кращим. Дякую.